Продовжуємо говорити про ситуацію на фронті. Про південь далі говоримо. Долучаємо начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. З нами на зв'язку. Пані Наталя, слава Україні! Вітаю вас в телемарафоні. Кілька слів по ситуації. Давайте почнемо з Одеси. Так, вночі був приліт, є загиблі, і був десь близько 4:30 приліт. Інформації, принаймні, коли я сідав в ефір, ще не було. Можливо, вона вже є якась, чи не могли ви розказати, що це було? Вірніше, не приліт був, а було чутно вибух. От так повідомляли ЗМІ. От чи не могли б ви розказати, що відбувається, куди там намагались цілити окупанти і чого досягли в підсумку? Так, ніч була неспокійною не тільки вздовж лінії фронту, а й в більш тилових регіонах, зокрема Одещина була під сигналами повітряних тривог і, зокрема, і під атакою безпосередньо. 8 шахедів, які були спрямовані на Одещину, були знищені. Всі, до речі, і ще раз наголошуємо, що під час повітряної бойової роботи дуже небезпечно нехтувати сигналами повітряної тривоги. Люди, на жаль, не дослухаються, не переходять в укриття і відбуваються такі прикри випадки, як у цієї ночі. Внаслідок падіння уламків в одній з квартир спалахнула пожежа. І 3 людини загинуло. 26 людей наразі відомо отримали різного роду травмування та пошкодження внаслідок вибухової хвилі, серед яких є 2 дітей і вагітна жінка. Це дуже великий показник, оскільки якщо б люди перебували в укриттях, скоріш за все, таких пошкоджень не отримали б. Крім того, ворог продовжує атакувати рекреаційну зону, зокрема по узбережжю Одещини знову був нанесений ракетний удар. 2 ракети було знищено, одна влучила безпосередньо в узбережжя і внаслідок знов-таки розльоту уламків і вибухової хвилі пошкоджено житлові будинки і 3 людини отримали поранення. Таким чином ми розуміємо, що нехтувати сигналами повітряної тривоги ні в якому разі не можна. Ворог спаженіє, ворог не має успіху на фронті і буде відбиватися це безпосередньо на тилових регіонах. Не можна заполонувати себе тим, що це дуже далеко. Так, а от я хотів уточнити, от оцей ракетний удар, другий, про який ви сказали, в рекреаційну зону, це от ми говоримо саме про той випадок, який там вибух ми чули близько 4:30, правильно? Це воно було. Так, це був вибух глибокої ночі, і ще відбувалася додаткова атака вже напередодні світанку, але її обставини ще уточнюються, оскільки дійсно дуже потужний вплив ворога був на цей регіон, і як тільки будуть відомі результати, ми обов'язково поточнимо. Але за попередніми даними постраждалих нема. Дякую. А з приводу ситуації, от безпосередньо теж в зоні вашої відповідальності, це український Крим, який наразі тимчасово контролюють окупанти. От ми бачили, зокрема, повідомлення по Геніческу і на Арбатській стрілці. Чи можете ви нам щось розказати, що там відбувається в окупантів? Вочевидь, що певним чином повінь, яку вони влаштували техногенно, впливатиме і на ті території, які вони зараз тримають під своїм контролем тимчасово. Тому насіння бавовни досягне всюди. Дякую, пані Наталя. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.